Урочистим мітингом біля пам'ятника тисячоліттю Лубен місто відзначило свято Соборності і Свободи України. Це значуща для усього українського народу дата. Пронизана горами, кров'ю, мрія поколінь наших предків про єдність українських земель, що втілилась в 1919 році. В день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. На урочистому мітингу зібрались десятки лубенців, керівники міста, громадські діячі, працівники міськвиконкому та активна молодь. Міський голова Олександр Грицаєнко привітав присутніх зі святом. Сьогодні день злуки, об'єднання. І я хотів би, щоб сьогодні всі політичні сили і провладні, і опозиційні зрозуміли, що тільки в розумінні, в об'єднанні можна знайти шлях до правди, шлях до розбудови миру і забезпечення миру для нашого суспільства. Представники активної молоді розгорнули прапор національної єдності. Вітер розвивав жовто-сині кольори, у яких живе наша історія та культура. В наші дні свято єдності українських земель та українського народу стає особливо актуальним і дає можливість кожному замислитись над тим, в якій єдності ми зараз живемо. Олександр Назарець, Сергій Жук, телевізійна служба новин «Об'єктив».